виливают за кожного з боксерів. Глядачі, що заповнили Шеффілдську аріну в Південному Йоркширі. Взагалі-то за Джо Калзагі дуже багато валійських вболівальників їздять по тих країнах, де він виступає. В переважній більшості це такі британські країни, тобто Шотландія, Уельс, Ірландія. Ми бачимо, що доволі рівний бій, рівні шанси на перемогу. Ще не було такої харизматичної педантичності в діях Джо Калзагі на момент проведення цього двобою, як, наприклад, двобою з Жаком Лесі, який ми вам в прямому ефірі показували на Мегаспорті. Так от, проходять удари від Річі Вудхова. Звісно, що і Шульга з Вельсу теж не пасує задніх. Але говорити про те, що один з боксерів має беззаперечну перевагу, не можна. Речі, прізвисько на рінзі Джо Калзагі. Гордість Уельсу або італійський дракон. Насправді має Калзагі італійське коріння, тому він взяв собі таке прізвисько. Ну а Річі Вудхол, боксер, що офіційно не має жодного прізвиська в рінзі, але і без прізвиська його рукавички доводять те, що цей боксер гідний виступу на такому високому рівні і гідний того, щоб ставати чемпіоном світу. Дуже подобається глядачам такі бокси. Зараз два поспіль епізоди були саме на користь Вудхола. Ну а ось і відповідь Калзагі. У 2000 році Річі Вудхолу було 32 роки, ну а Джо Калзагі був ще доволі молодим боксером, ну відносно молодим, 28 років йому було. Батько тренує Річі Вудхола. Ну і по-батьківськи насправді спілкується тата з сином. Ну що ж, судячи з того, що виступають за один клуб, італійський Драгон та Річі Вудхол, напевно, провели вони чимало раундів спарингів при підготовці відповідно кожного до звання чемпіона світу, і дуже добре вони один одного знають. Можливо, через це так важко комусь чути шальки терезів на свою користь, а зрозуміло, що коли боксери обидва високого класу і знають дуже багато один про одного, дуже важко щось продемонструвати на ринзі. Yeah.
бачимо вже першу кров на обличчі Вудгала, але не виключно, що це кров саме Джоков Загія. І непогано зараз Ковзагія переводить з корпусу на голову. Непогано зараз працює Джоков Загія. Трохи змінив він хід цього двобою. Не дає він вже Вудгалу розгляду ту кількість ударів, яку той виносив раніше. Розбив він, це саме про Вудгала була, розбив він, по-моєму, ніс і брову Вудгалу. І ми зараз потихеньку Тулив шальки перезів на свою користь Ковзагі і починає домінувати в ризі. Ну і, до речі, куточку Джо Ковзагі, його батько Енса Ковзагі, і разом вони знайшли дуже гарну протидію проти Річі Вудгала. Ну і цей раунд однозначно за італійським драконом. Так, зупинився Річі Вудгал. Навчив його попередній раунд, що непросто йому буде з Джо Ковзагі. Нарвався він кілька разів на лівицю Шульги з Уельсу. Ну і, відверто кажучи, не розумію, чому знизу виборт Річі Вудгал. На 2 роки він старший від Джо Ковзагі. Не пропускав він якихось потужних ударів від Ковзагі, і вже побоюється він італійського дракона. Позиційно зараз діють в рингі обидва боксери. Як я розумію, ніхто не хоче працювати першим раундом. Ну і друга половина цього раунду, напевно, буде набагато більш насиченою подією, ніж перша. Так, пішли боксери в обмін. Хто буде кращим після цього з'єднання рукавичками? Ну що, продовжує Джо Ковзагі йти тепер постійно вперед. Потихеньку він завойовує центр рингу. Вимагають від Річі більш активних дій. Ну а Ковзагі після обробки корпусу приводить на голову. Просто більше ударів викидає Джо Ковзагі, і за рахунок цього і він